З 1 березня зміняться правила виплат для внутрішньо переміщених осіб. Хто, як та скільки отримуватиме далі, пояснює Суспільне. 7 лютого в Миколаєві відбувся брифінг за підсумками роботи Департаменту соціального захисту населення у 2023 році, де директорка структурного підрозділу Оксана Єльчієва розказала деталі. 26 січня 2024 року Кабмін прийняв постанову номер 94. Згідно неї, частина ВПО продовжить отримувати виплати автоматично. Деяким категоріям необхідно буде звернутися до соціального захисту. Якщо ви – пенсіонери, які отримують пенсію не більше 9444 гривень, або сім'я з доходом, який не перевищує 9444 гривні, людина з інвалідністю першої чи другої групи, дитина з інвалідністю до 18 років, дитина, яка хворіє на тяжкі захворювання, дитина-сирота чи дитина позбавлена батьківського піклування, батьки-вихователі або прийомні батьки, вам не треба нічого робити. Виплати продовжуються автоматично. Крім цього, з 1 березня грошова допомога призначатиметься на 6 місяців для працездатних осіб. Такий термін визначили, аби допомогти переселенцям пристосуватися до нових умов, знайти роботу або стати на облік в центрі зайнятості. Отже, за інформацією Департаменту соціального захисту населення, у лютому грошову допомогу отримують всі ті, хто отримували її і в січні. А вже в березні всім працездатним внутрішньопереміщеним особам необхідно звернутися до органу соціального захисту населення з відповідною заявою, аби продовжити нарахування грошової допомоги.